Доповідаю інформацію станом на сьогоднішню хвилину. В місті Борисполі ви чули всі постріли, вибухи. Хочу одразу заспокоїти, це працює наша армія. Все нормально, все знаходиться під контролем. Це можна віднести до ряду провокацій. Працьовує наша армія по невідомому літальному апарату. Скоріше всього, це безпілотники. Це дуже добре, що ви проявляєте громадянську позицію, що ви переживаєте. Адже не переживають тільки ті, кому нема за що переживати. Тому тримаємося всі купи. Дивіться, з приводу укриттів. На цю хвилину немає необхідності такого. Ще раз повторюю, це з розряду провокацій. Наша, скажімо так, військова частина, наші всі силовики працюють в посиленому режимі. Зараз виїхали безпосередньо на місце. Міська рада працює 24/7, так само, як і районна, і обласна рада. Ми знаходимося на зв'язку постійно. Будь-яка інформація, яка буде виникати в соціальних мережах, може бути фейкова. Користуємося тільки офіційними сторінками. Сайт міської ради, сайт обласної ради, президента. Не виключена кібератака і може бути виключений зв'язок. Це також входить в плани провокації. Тому ще раз повторюю, зберігаємо спокій. Ми всі працюємо для того, щоб у нас небо було мирним. Ще раз повторюсь, вибухи, які лунають в нашому місті, це працює наша армія. Це війська ПВО, які відбивають атаку невідомого літального апарату. Більше на сьогоднішній момент інформації немає. Але захист нашого міста, нашого аеропорту, нашої країни, він є, він працює. Дивіться, подальшу інформацію буду інформувати вас по мірі надходження інформації до мене. Ще раз повторюся, зберігаємо спокій, не панікуємо. З приводу укриттів і бомбосховищ, скажу наступне. Будь-яке підвальне приміщення є умовним укриттям. Будь-яке приміщення, в якому немає вікон, це банально туалетна кімната в вашій квартирі, в вашому будинку, це також є умовне укриття. Це так, щоб ви знали. Але ще раз повторюся, на сьогоднішню хвилину жодної паніки не потрібно. Це нас щупають, як то кажуть на військовому жаргоні, нас перевіряють. І на сьогоднішній день ми перевірку проходимо на відмінно. Дасть Бог, так і далі буде. Ми маємо справу з повністю навіженою людиною. Ви розумієте, про кого я кажу. Тому відповідно і методи в нього такі ж самі. Посіяти паніку і страх – це перше, що потрібно для того, щоб завоювати країну. Ми не такі. Ми, українці, є сильною нацією. А про бориспільців я взагалі мовчу. Ми гуртом можемо кого хоч побити. Тому слава Україні, слава нації, тримаємося. Я на зв'язку, я працюю 24 години. Інформація повністю стікається до міської ради, до районної ради. Якщо комусь потрібна якась допомога, можете писати особисто мені на сторінку. Ми з задоволенням виїдемо і допоможемо. Але на сьогоднішній день саме головне – зберігати спокій. Все, я вас люблю, цілую. Працюємо заради вас і для вас. Тому я на зв'язочку, кому одразу не встигну відписати, відпишуть трошки пізніше. Зараз вийду безпосередньо на місце, подивлюсь, що саме, по чому саме були здійснені постріли. Трошки пізніше вийду в ефір.